Вітаю в ефірі Лайв-студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. ВМС підтвердили уражені знищення російського парому «Контртрейдер» у порту Кавказ. Чому саме він став значущою ціллю? І не тільки про це говоримо з таким гостем. Дмитро Платинчук, речник ВМС ЗСУ. Вітаю, Дмитре. Дякую, що ви сьогодні у нас. Вітаю, студія. Вітаю, глядачів. Ви підтвердили моїм колегам зранку про ураження цього парому, але зазначили, що деталей давати ви не можете. Але все ж таки я не можу не спитати про це. Що ви можете нам розповісти? Ну, серед цікавих деталей, це за оновленими даними з'ясувалося, що окрім пального, в інтересах окупаційних сил так званої Російської Федерації цей паром перевозив ще й зброю на момент його ураження. Саме тому відбулася така феєрична детонація. Це по-перше. По-друге, серед важливих моментів є те, що через те, що він затонув безпосередньо на місці завантаження, відповідно, зараз цю частину порту, яка має залізничні рейки для перевантаження вагонів, експлуатувати неможливо, допоки його звідти не піднімуть, відповідно. Тому зменшилися можливості нашого ворога щодо воєнної логістики, зазначу, це воєнна логістика. Це не цивільна логістика. І ще з таких важливих моментів, це знову був останній з паромів, їх було три, цей вже був відновлений, і його поставили туди на заміну пошкодженому Славяніну. Станом на зараз в робочому стані паромів в Азово-Чорноморському регіоні нема. Другий паром зараз, що в першу ще атаку до Славяніна було пошкоджено, він зараз на ремонті перебуває. Славянін перебуває на якорі, стоїть в Азовському морі, чекає на ремонт. Так само. Тому так, це суттєво знизить можливості логістичні нашого ворога, і це є досягненням, тому що це буде впливати безпосередньо на перебіг бойових дій на лінії бойового зіткнення. Говоримо про південь, про південну частину, говоримо про Крим, я правильно розумію? Тобто найперше, що доставлялося, це була важка техніка, тому що це залізниця. І вони вантажили саме тяжку техніку у такий спосіб і переправляли її, власне, на півострів. Ну, принаймні, як мінімум, пальне, без якого жодна війна не відбувається, тому що це один з тих елементів логістики, який вичерпний, і який швидко вичерпний, і незамінний. Тому, відповідно, так, можна, звісно, на конях з шашками. Як вони це люблять. Морем складнувати теж. Да, ні, ну, з Криму, якщо виходите, у них там козацтво є, вони хотіли як діди, давайте вже як прадіди. Чому ні? Тому так, звісно, це впливає безпосередньо на ці події. І це впливає на соціально-економічну ситуацію в самому окупованому Криму. Не слід забувати, що залишати ворога в стабільному стані теж не варто, тому що для багатьох, мабуть, там десь, і так самі Російській Федерації, і, можливо, навіть самому Криму, ця війна десь там. І ті, хто там зустрічали Раду, зустрічали там 10 років тому росіян, мають так само розуміти наслідки своїх дій. І що зрадникам не місце в Криму. І в будь-який момент півострів може стати островом. І в тому числі, наприклад, в енергетичному. От, що, в принципі, зараз стається, місцеві одразу відреагували на ці події, одразу вишукувалися черги, тому що вони вже це проходили, вони знають, що зараз не буде пального, і от вони, відповідно, зараз намагаються максимально заправити машини. А альтернатив доставляти пальне немає таким чином зараз? Є, звісно, можна доставляти кримським, так званим кримським мостом. Автомобільною технікою, але уявіть собі, якщо паром цей брав 28 цистерн, скільки це у вантажівках? Ну, як мінімум, теж 30 вантажівок, або то і більше. Тому, відповідно, це набагато складніше, дорожче. І довше. Кожну, да, і довше. В кожну машину треба посадити одного-двох водіїв. Ну, це зовсім інша логістика. І, скажімо так, військова логістика у них здебільшого пов'язана саме з залізницею. Це основний інструмент. А потяги пускати зараз по мосту вони не ризикують. З багатьох причин. В тому числі через ті пошкодження, які міст отримав раніше. Через операцію, яка була спільною військово-морських сил і Служби безпеки України.
Вони знову будують захист біля мосту Кримського, Керченського. І щось новеньке вони постійно вигадують. І ми це інколи по знімках супутникових бачимо. Що зараз ми можемо сказати про той захист і наскільки він, власне, серйозний? Ну, раніше він викладався здебільшого на корабельно-катерний склад. Це були військові кораблі, це були кораблі і катери берегової охорони ФСБ, РФ. І вони там чатували навколо того мосту в Керченській протоці від 10 до 14 одиниць одночасно. Зараз їх нуль, зеро. Відповідно, вони мають це компенсувати. Якось вони вирішили компенсувати це за рахунок авіації, як морської, так і не тільки. Протидронову боротьбу організували за рахунок гелікоптерів. Постійно патрульні літаки літають різних моделей. Є зовсім антикварні, які вже були списані, їх повернули в стрій, там БЄ-12, наприклад. Так само постійна авіація є і винищувальна, і тактична, і там, в принципі, можна побачити, як кажуть, зоопарк. Бо там, наприклад, сімейство Сухого, майже всі моделі представлені. Від 24-х, які називають «Утюг», там, і закінчуючи Су-57, це їхній там останній літак, у них там 5 штук всього. Все. Лінійка еволюції авіації. Все, всі сушки можна там побачити. Періодично вони вимикають систему розпізнавання свій чужий, періодично їх збивають власні ППОшники. Ну, тим не менш, присутні вони там постійно, і от в такий спосіб вони охороняють зараз акваторію. Тому що виходити в море вони не наважуються з зрозумілих причин. До речі, Азовське море вони взагалі покинули. Після того, як вони зрозуміли, що воно знаходиться під вогневим контролем військово-морських сил Збройних сил України. І відповідно, наприклад, ті самі підводні човни, вони здебільшого виходять на зовнішні рейди, тому що похороняти пункт базування. І зараз почнеться бора через пару місяців цей вітер з півдня, який навігацію складить ще більше новоросійську. Це, до речі, одна з причин, чому росіяни так сильно хотіли базуватися в Криму, тому що погодні умови змінити неможливо. Це природне явище. І пункт базування новоросійськ в цьому сенсі не найкращий. Тут, знову ж таки, я поставлю питання, а ви, якщо зрозумієте, що ви не можете дати на нього прямо зараз відповідь, то підморгніть мені. Чи варто очікувати, що, от, наприклад, коли ці вітри розпочнуться і ускладниться ситуація, ми побачимо ну, таку ще більш потужну роботу Збройних сил України і, зокрема, ВМС, і, можливо, навіть там в приціл попаде і Керченське місто? Ага, я зрозуміла вас. Натяк зрозуміла. Ні, ну, насправді, ми ж постійно декларуємо той факт, що, як і зазначив президент України, що ця незаконна прибудова, вона не має там знаходитися. Це протиприродно доведено під час Другої світової війни. До речі, так само нацистські загарбники, вони ж теж побудували міст. Але тоді, в ті часи, ще стояв літ, і його ледоходом знесло. Відповідно, там погодні умови загалом півроку досить суворі в Керченській протоці. Але, тим не менш, звісно, що ми постійно шукаємо спосіб звільнити нашу акваторію від присутності російських військових кораблів. І, як зазначив командувач військово-морських сил, віце-адмірал Олексій Нишпапа, будь-який корабель під прапором військовим Російської Федерації є для нас законною ціллю. Тому, звісно, так. Відповідь так, ми будемо робити все можливе для того, щоб звільнити акваторію повністю, тому що гарантувати безпеку можна лише за відсутності там росіян повністю. І, чесно кажучи, якби вони керувалися воєнною або військовою доцільністю, вони б свої кораблі, мабуть, вже вивели б. Тому що це закрита акваторія. Тому що навіть з офіційними повідомленнями Служби безпеки України зазначена така дальність їхніх дронів, що, в принципі, до Новоросійського воно в будь-якому разі дістає. І, звісно, що це питання часу, коли їм і там стане непереливки. Але вони не можуть собі це дозволити, імперські амбіції не дозволяють. Це політичне рішення. Абсолютно вірно. І в цьому випадку не шкодують нікого, нічого. Це нормально. Особливо це болюче для росіян, тому що Чорноморський флот, він був завжди вітринним флотом. Тому що там люди отримували подвійну зарплатню за кордонне швідрядження. Там кращі кораблі по пріоритетному принципу комплектування особовим складом, власні навчальні заклади. Все було тепло. У росіян взагалі не знають, у них така є фішка там, на старість поїхати
на юга. От. Ну, це Сочі зазвичай і Крим. От. І відповідно, ти тут вже постійно служиш. Тому так, для них це флот, який найчастіше бере участь у бойових діях. Згадаємо Грузію, згадаємо Сирію, тобто в багатьох конфліктах. І на початок повномасштабного вторгнення достатньо велика кількість одиниць опинилася за межами Золочорноморського регіону і не змогли повернутися саме через свою зайнятість на інших театрах. Про перспективу найближчу до нас, завтра День Незалежності, тривожні розганяються страшилки, лякалки в соцмережах, зокрема в телеграм-каналах, і, зокрема, через попередження Сполучених Штатів Америки до власних посольств. Яка ймовірність того, що раптом кораблі російські, яких нема, зараз, на сьогодні, в акваторії Азовського і Чорного морів, раптом можуть за кілька годин, або там навіть за годину-півтори, з'явитися в морі? В морі, так, біля нашого берега – ні. В будь-якому разі ми моніторимо, чекаємо, ми готові. Будемо раді їх зустрінемо. Прийом буде полким. Це ми можемо гарантувати. Але все ж таки на завтра українці, як і завжди, як і кожного дня, мають бути насторожі. Саме так. Розслаблятися, направду, не можна, тому що, ну, маючи такого сусіда, не пощастило нам. Звісно, і навіть після закінчення цієї війни, після нашої перемоги, не можна буде складати зброю і спокійно собі почивати на лаврах. Ні. І ми, звісно, так само постійно в бойовій готовності перебуваємо. Так, на жаль, у росіян є така тенденція багаторічна, це до якихось дат прив'язуватися. Вони дуже люблять символізм, але, як з'ясувалося, ми теж вміємо символізм. І, ну, якщо вони вже так хочуть. Тому так, відповідно, слід очікувати будь-якого розвитку подій, і ми, звісно, напоготові. Дякую вам за це окремо. Не можу не спитати про Кінбурську касу. Були такі важливі і надихаючі новини певний період часу. І от буквально нещодавно на сторінці ВМС у Фейсбуці з'явилося повідомлення, що підрозділ ВМС знищив ворожий склад боєприпасів на паливно-мастильних матеріалах на Кінбурській косі в Чорному морі. Яка нині там ситуація? Там ситуація теж доволі стабільна. Не можу сказати, що вона позитивна, але й негативних тенденцій немає. Негатив в тому, що вони там досі залишаються. І відповідно, Кінбурська коса дозволяє їм фактично контролювати вогнем Дніпробузький лиман. Якщо брати нашу тематику військово-морську, це вихід з портів Миколаєва, з морського порту Миколаєва, де досі залишається заблокованим 60 суден цивільних. Це вихід з херсонських портів, але, знов-таки, там зона бойових дій активних, про це мова не йдеться. Але з Миколаєва було б непогано, звісно, вивезти ці суда, але сама акваторія стала, мабуть, першою жертвою підриву Каховської ГЕС, і туди потрапило, мабуть, найбільше вибухонебезпечних предметів, якірних мін річкових, протипіхотних, протидесантних, там все, що завгодно можна було побачити, яке змило великою водою. І, звісно, що це перша така водойма, куди воно все потрапило. Її треба розміновувати, її треба досліджувати. І ми це не можемо зробити, тому що вона прострілюється, на жаль. Вони використовують косу для нанесення вогневого ураження, турбуючого вогню, називаємо це так, по південній частині Миколаївської області, Херсонської області. Отримують відповідь, відсіч. Ви були колись на Кінбурні? Так, звісно. Це, да, ви пам'ятаєте, там кілька маленьких селищ. Насправді, там не так багато локацій, де можна сховатися. І пройти її можна там за 10 хвилин від лиману до моря. Тому, звісно, що переховуються вони в залишках там цивільних споруд, будинків. Там лісиста ще місцевість є подекуди. Так, там є, але знов-таки сучасні засоби стеження не дозволяють там сховатися, в принципі. Але от будинки, так, це склади, це відповідно місця перебування особового складу, і тому там постійно триває бойова робота. Ворог там несе втрати, відповідно, там відчувати себе в безпеці вони не можуть, звісно. Але, на жаль, вони її досі використовують, і вони розуміють важливість цієї локації, так само, як і ми. Цікаво, як логістика там здійснюється для ворога? Ті військові, які перебувають на косі? Наземними шляхами здебільшого, але якщо брати, наприклад, тендру,
вони туди закидають періодично, ну, принаймні раніше закидали, використовували водний транспорт. Саме там ми вразили два катери «Тунець», які якраз здійснювали ротацію особового складу. Ви знаєте, що це місце періодичних баталій, різноманітних підрозділів. Тому тендра там трошки може складніше, тому що вона все ж таки там більш відрізана від суходолу. А на Кінбурзьку косу там можна заїхати, в принципі, технікою, так. Я правильно розумію, що якщо вигнати звідти ворога, виводити цивільні судна з Миколаївського порту буде ще неможливо певний час до моменту розмінування. Розмінування, як відомо, може зайняти і багато років. Ну, в будь-якому разі, наприклад, ми вже зараз постійно здійснюємо подібні заходи. Ми постійно перевіряємо фарватери, шляхи морських комунікацій, тобто це той шлях, по якому судна виходять, ходять. Зараз це вже 2400 суден за цей рік, як запрацював наш власний коридор. І ця робота постійно, в принципі, в такому ургентному режимі можна здійснювати, тобто безпосередньо там для проходу. Але звісно, що все одно, щоб забезпечити повну безпеку постійно, так, треба проводити повне розмінування акваторії, само собою. Ділянки найбільш заміновані. Це зараз де? Якщо ми кажемо от саме про цей трек суден, якщо ми кажемо про цей умовний зерновий коридор, як ми раніше назвали? Складно надати відповідь на це питання, тому що, по-перше, мінування – це завжди інформація закрита, в принципі. І, окрім того, не слід забувати, що це ситуація динамічна, через те, що під час штормів ці об'єкти можуть переміщуватися. Як під водою, так і на поверхню, наприклад, спливати, якщо обривається рамку, якір. Тому, відповідно, тут ситуація досить складна. Остання озвучена цифра офіційно була 400 мін. Звісно, це спочатку повномасштабного вторгнення. Це остання озвучена цифра. Так. Це була на рівні Генерального штабу озвучена цифра. І від цієї інформації ми, в принципі, відштовхуємося. Але в будь-якому разі операція повномасштабно обов'язково відбудеться. Не слід забувати, що Україна мала велику кількість портів. Зараз фактично працюють лише три. Три великі порти Одеси. Решта – це Миколаївські, Херсонські, Кримські, Азовські порти. Вони ж або окуповані, або заблоковані. Тим не менш, ви бачите, таке навантаження вони витримують. Але, звісно, Україна, яка залежить від морського експорту на 90%, це основний вид експортно-імпортних комунікацій, не може дозволити собі не відстоювати свої морські інтереси. Україна має залишатися морською державою, а не країною біля моря. Так постійно наголошує наш командувач. І, відповідно, ми намагаємося реалізувати цю стратегію. Про Курщину. Традиційно люди, які не посвячені військову справу, вважають, що ВМС – це тільки море. Це не так. І заради справедливості треба сказати, що зараз морські піхотинці прибувають також на територію Курщини. І я зачитаю лише допис до одного з фото. Морпіхи 501-го окремого батальйону морської піхоти на Курщині вітають ворогів з дном государственного флага. Бачив цю світлину, як вони привітали росіян. Морська піхота – це складова військово-морських сил Збройних сил України. У нас є відповідний корпус. Це завзяті висококваліфіковані військовослужбовці, мотивовані. Це не тільки піхота, це й артилерія, це й інші підрозділи, які входять до складу морської піхоти. І так вони воюють фактично на всіх фронтах. Це і Південь, це і Донеччина, це і закордонні відрядження, так би мовити. Тому так, вони усюди показують свій рівень підготовки. І так, військово-морські сили – це не лише про кораблі, це і річкова флотилія, яка виконує завдання як із охорони столиці нашої країни на Дніпрі, так і на півдні забезпечення дій морської піхоти. Це і протимінні підрозділи, протимінний дивізіон, це і бригада дронів, і морська авіація у нас є, і ракетно-берегові артилерійські війська, які все гучніше про себе заявляють і все частіше. І тому так складається з багатьох. Це фактично армія в армії, тільки з кораблями. Так.
із комунікації такої особистісної з морськими піхотинцями, тут за останній рік, напевно, може півтора, я зрозуміла, що їх перекидають на найбільш складні ділянки фронту. Це тому, що вони надпрофесіональні? Це воїни трьох стихій. Повітря, вода, земля. І, да, це універсальні бійці. Це дух, в першу чергу, і навички. І, відповідно, з мого власного досвіду, з перебігу бойових дій, от можна помітити, що там, де стоїть морська піхота, там зазвичай нема втрат позицій або навпаки. Так, звісно, бувають різні ситуації, буває велика перевага ворога у чисельності, звісно, не в якості. Але, тим не менш, морпіхи з початку цієї війни, вже 11-й рік, боронять Україну. У мене молодший брат рідний в морській піхоті, так само. Теж вже більше 5 років, фактично. Так само почалося повномасштабне вторгнення, прийшов у військову частину і вперед. І так вони показують результат. Знову ж таки, з особистісного спілкування з тими, хто готов мобілізуватися або укласти контракт, рекрутуватися, багато хто хоче потрапити до ВМС. І шукають шляхи для цього. Колись це взагалі було дуже-дуже складно, зокрема в 22-му році. Зараз простіше, бо, ну, знову ж таки, запрацював і рекрутинг у тому числі. От у ВМС з рекрутингом як все складається? І чи сьогодні ви можете собі дозволити обирати майбутнього бійця? Направду, людей завжди не вистачає. Тому у нас завжди є відкриті позиції, у нас завжди є можливість потрапити до наших підрозділів, і у нас є рекрутинговий центр відповідний, і є можливість потрапити саме в той підрозділ, в який ти хочеш потрапити. Тут єдине, що, щоб мати більше гарантій, це так само вже з власного досвіду, все ж таки треба йти на контракт, відповідно. Тому що коли ти йдеш на контракт, ти маєш рекомендаційний лист, з тобою проведена відповідна співбесіда, що ти підходиш до цього підрозділу. І, як правило, в таких ситуаціях, не звертаючи увагу на пріоритетність комплектування там деяких підрозділів, зазвичай по саме рекомендаційному листу військовослужбовці потрапляють саме в ті підрозділи, які вони хотіли, як правило. Щодо навчань, уточню, чи планується щось глобальне для військово-морських сил України на найближчий період часу, чи є вже якісь плани з іншими державами навчатися? Так, цієї осені ми плануємо другу частину міжнародних навчань серії «Сібриз» українсько-американських. Вони будуть цього разу знову проходити в Чорному морі, як і минулого року. Перша частина проходила в Шотландії, місто Глазго. І тематика та сама – це протимінна діяльність. Ми ділимося досвідом, унікальним досвідом українських моряків щодо проведення розмінування під час бойових дій. Це надкладне завдання, якого не мають досвіду навіть наші партнери в НАТО. І ми так само вчимося у них працювати за їхніми протоколами, що впливає на нашу сумісність. Працювати з обладнанням, яке ми отримуємо від партнерів. Це, в першу чергу, підводні дрони для розмінування, сіфокси, ремокси, які мають знаходити і знешкоджувати ці об'єкти. І ми будемо цей навик відпрацьовувати чергово. Тут хочеться спитати, як вони будуть діставатися України, акваторії? Це буде через сухопутні шляхи чи ні? Партнери, як будуть нас діставатися? Згодом ми всю інформацію надамо, але так, я можу нагадати, що в тому році так само в Румунії проводилися ці навчання цього року, в іншій країні, але в нашому Чорному морі, так. Угу. Дмитре, День прапора. Я вас вітаю з цим святом, ваші особі, всі військово-морські сили. Вітаю, передавайте від 7-го каналу, зокрема, від Одеси. Давайте від всіх одеситів. Сьогодні ВМС взяли активну участь у заходах, і було піднято великий прапор, потім були заходи вже пізніше в таких значущих точках Одеси. Що ви от сьогодні між собою, про що ви говорили? Якщо відзначати свято, воно сакральне, звісно,
бо це сакральний символ для всіх українців. Тепер всі кажуть про ці два найголовніші кольори, які от у вас тут на плечі є. Так? От між собою моряки про що говорили цей день? Для нас, в принципі, кожен день – це день виконання завдань, звісно. І, звісно, кожен з нас з гордістю носить на своїй уніформі прапор нашої країни. І з початком повномасштабного вторгнення, звісно, ці кольори набули ще більшого змісту. Для військових, в принципі, прапор – це завжди було щось святе. І ми не перший рік на війні. Те, що він перейшов цей конфлікт в інший формат, формат повномасштабного вторгнення з боку Росії, не дуже впливає, в принципі, на наше ставлення до цього. Тому що ми чудово розуміли, хто ворог, і ми не вчора почали готуватися до цієї війни. Військово-морські сили пройшли довгий шлях, починаючи ще з визвольних змагань і флоту УНР. І я вже не кажу про Казаччину, походи морські, але навіть в так званій Російській імперії вся слава русських моряків чомусь стояла на двох третинах українських прізвищ серед цих русських моряків, так званих. І ми тоді, 100 років тому, підіймали український прапор над нашими кораблями. І в цьому сенсі державотворча функція флоту, вона завжди була досить великою. Навіть прапор військово-морських сил було затверджено раніше, ніж прапор УНР. Тому він фактично став таким прообразом, в принципі, державного прапору. І тому так, для нас він має велике значення, звісно. І на нашому прапорі військово-морських сил, точніше, на військово-морському прапорі України можна побачити безпосередньо український прапор. Так, ці два сакральних кольори неймовірної краси прапор ВМС, чесно. І коли його бачиш, то просто все всередині клокотить. Тішимося, радіємо і пишаємося захистом і подвигами ВМС України. І бажаємо вам більше подвигів. І ми з ними будемо дуже ретельно спостерігати. Дякую, що ви сьогодні з нами. Дмитро Потинчук, речник ВМС ЗСУ, був гостем цієї студії. Дякую, що були з нами. І вам також залишайтеся сьомим і бережіть себе.